Коротко скажу, що Windows, Unix системи, свічі, перевороти, раутери, все, що ми тут бачимо, то все є, яке може через спеціальні так звані колектори і відповідно нормалізацію даних, бо проблема є в чому? В тому, що дані проведені в різних форматах. Їх треба нормалізувати. Потім їх треба індексувати, загнати в базу. І з бази вже можна дивитися в режимі через веб і так далі. І отут є такий важливий етап, який називається forensics. Значить, на цей етап це вже, якщо сталася подія, і відповідно ви звернулися відповідні органи, які ваші поступні от зламали ваш сайт, ваші дії. Отут важливим моментом є те, щоб ви зберегли по можливості всі сліди відповідного діла. Тому що потім, коли прийде якийсь security спеціаліст, він займається конференцією. Конференція це є, що я помиляюся, перекладі з англійської, експертиза, яка там судова, не судова. Тим словом, це є те, що буде потім в юридичних документах мати справу. Наступний слайд. Значить, тут вам от трошки розмито, але є така компанія Mosaic Security. Значить, там в книжці є стаття, в кінці статті побачите посилання на цей аналіз по тих 7 рішень. Я тільки скажу, що їх на сьогодні ця компанія збирала 85 штук. Серед них всього 8 є, 6 перепрошую приватних і 2 open source. І ось тут, як ви бачите, є Alienvault Open Source System, OSIM називається, яка є, бачите, open source. Я не буду називати ціни, зрозуміло, що вони коштують дуже великі гроші. Але є open source. Користуйтеся на здоров'я, наступні слайди, будь ласка. І, відповідно, кінцева реалізація. Дане дослідження проведено є справді, воно правильно працює. І дуже цікаве питання, вибір операційної системи, простий чи ні? Так от я хотів би вас запитати. Як ви думаєте, які системи ви вибирали для ваших задач? Тому що я почув в основному спрямування всіх, які виступали, спрямування на користувачів. Тобто ми говоримо на десктоп. Але спрямування Linux на десктоп і Linux на себе – це є дві великі різниці. Настільки великі, що коли ми провели тестування, ми жахнулися. Ми взяли стандартну Ubuntu 10.04 з репозиторії. Просканували сканер образливості, скільки я дивив, як ви думаєте, я знайшов. Біля 60. Це при тому, що вона латається з репозиторії. Тому от, якщо ми говоримо про Windows, і якщо люди десь налатають свої дирки, то я вважаю, що тоді ліпше взяти Linux і там дирки налатати. Тому що тут хоч нічого не платите. Але якщо ви берете Linux, і якщо тут були думки, що от такий Linux десь використовується, але він не має підтримки, нема змісту його взагалі використовувати. Тобто не треба брати речі, які вже не будуть ніким підтримуватися, бо ви не зможете самостійно вирішити проблеми з безпекою. Ви вносите безпеку в свої проблеми, в свій бізнес, там, чим ми там займаємося. З другої сторони, якщо брати час життя релізу по OpenSUSE, 8 місяців, він категорично, так само як Fedora, так само як Ubuntu, не підійде. Тому що системи секюрні, вони розраховані на варіант, коли дирок в них і мінімальні. І наші дослідження показали, та зрештою це не наші, це і світові ресурси про це говорять, що найкращими є Debian і CentOS. CentOS – це є вихолощений бренд Red Hat. Фактично це є той самий Red Hat інтерфейс Linux, тільки без блямочок. І їх відрізняє, перше, консерватизм, а по-друге, їх відрізняє long time service. Тому якщо все-таки хтось з вас задумається на все-таки реалізації Unix серверів, ну, нехай вам буде аналогу FreeBSD. Вона теж має цей консерватизм. І тут можна сказати, що час життя має бути мінімум 5 років. А такими характеристиками володіє Debian і CentOS. Значить, виходячи з тих міркувань, виходячи з досліджень, ми перепробували багато подходів. Ми зробили залізячне рішення, Core i5, 8 гіг оперативки, 500 гігабайт інчестер. Ну, ясна річ, що
якщо виняти це на якийсь бізнес-рівень і сказати, що ця система буде задовольняти збереження десь там в архіві, то тут немає ні рейда, нічого немає. Значить, таку систему можна просто використовувати якісь адміністративні рішення, яке потім десь буде на якийсь тест збивати, і воно буде там зберігатися. Але на цей залізний варіант ми накрутили на базі VMware SX5 три системи. Одна з них займається збором інформації, друга займається тестуванням на втручання і оцінки вразливостей. І третя – це є, власне, ота найновіша версія OSIMA, тобто Open Source Security Information and Event Management System. Як ви бачите, платформи різні, і тут випадає Ubuntu. Чому випадає Ubuntu? Тому що дві з них є сервери, одна є клієнтська. Багато ми говорили про різновиди Ubuntu чи інших Linux-ів. І я можу сказати, що якщо ви знаєте, що таке хакер, то, напевно, спитається хакер, що таке Bertrack, він посміється в очі. Значить, це є спеціалізована зборка хакерів для самих себе, для всіх бажаючих, на якій зібрано біля 300 інструментів всіх варіантів зло. Тобто, якщо хочете мати все в одному флаконі, воно передбачено. Відповідно, йдемо далі. Коротко про те, що використовувалося в тих системах. Значить, чим менше там стоїть задач, тим легше працювати і тим менше дивитися. Значить, ID Tables, тут буде ще одна доповідь Степана Кудеровича, він буде про шаревол говорити. Ну, ID Tables, напевно, знає більше людей. От, система журналізації сислов кругів складає R-сислов демона, лог аналайзера, агент масмари на Windows-ах, Сабана і слов. Трошки пояснюю. Значить, зараз є класичний сислов демон, R-сислов демон і сислов демон New Generation. Ми надали перевагу R-сислов демон, оскільки він має дуже великі можливості з використанням темплейтів. Можна збирати, агрегувати дані з різних місць, на ходу він буде створювати файли чи навіть цілий каталог для окремого хоста і робити, наприклад, поденні логи. Все, що відбулося на тій системі, він збирає все. Любе. Включив комп'ютер, виключив, пробував змінити пароль, все там пишеться. Відповідно, для того, щоб зручно було дивитися це на візуальному режимі, є компонент лог-аналайзер, який він намалював тут ще MySQL, але він обов'язково тут є. І, відповідно, запихає паралельні дані MySQL і лог-аналайзер вам відображається інформація. Знаю, відкритий програмний продукт. Можуть бути проблеми у вас, вони, напевно, у вас будуть. Тому що, як правило, SNARI агенти безкоштовні, SNARI сервери відплатні. З другої сторони, найкраще на сьогодні рішення в тому плані є Event Reporter, того самого автора, який розумів перший слог. Там все дуже класно інтегрується, але кожне рішення коштує гроші. Відповідно, Sagami Snort. Snort відома всім система Intrusion Detection, Intrusion Prevention. Вона має тут задачі як мережевої IDS, тому що комп'ютер приєднаний є до мережі через спам-порт, там десь раніше було це намальовано, коли цей зеркалюючий порт, який показує всі трафіки, які ви вважаєте за потрібними моніторити, але компонента сама робить можливість Snort використати в режимі хостової IDS, коли Sagan буде парсити на ходу блоги, які всі збирає, і якщо виникне якась подія, Snort і нотифікація подія. Далі, будь ласка. Це є Bertrack. Значить, на ньому використовувалися, ну, перевол, самого себе треба закривати. TCP Tunnel, Wireshark, Yarn Sniffer, Nmap, сканування портів, і отут є відсутній Nessus, тому що ми не мали права використовувати Nessus для комерційних задач, тому що це рішення цілком придатне для бізнес-організації. Але є OpenGlass, це фактично є open source рішення, open source, vulnerability assessment system. І зараз цікава є штука, Nexpose.
фактично її розробила фірма Rapid 7. Якщо ви знаєте, що така фірма Rapid 7 колись розробила програму LoftTrack, яка першою ламала паролі по SMB, то це вона. Зараз вона розробила свій сканер Expose, і вона викупила повністю Metasploit. Це є ця система тестування на проникнення, які входять як дві сторони медалі і один комплекс. І є доступна версія для Community. Тобто ви можете її використовувати, там є обмеження. Наприклад, ви можете сканувати сегмент до 32 ключів. Якщо у вас сервері до 32, вам це вистачає. Спеціалізовані сканери, веб-сканери, веб-3АР, Gravity, Vector, Parahity. Ну і клас систем Metasploit Framework, це є окремий продукт, він є GPL, а Metasploit Community, це вже на базі його, це є FreeWire. Дальше десь. Ну, ось сам приклад використання цієї системи, трошки спочнувати, я її зараз спрощу. Але вона може бути використана в такому сценарії. Якщо говорити просто і, скажімо так, зрозуміти, що є десь якийсь сенсор, який, по суті кажучи, збирає, агрегує в себе всю інформацію. І у вас є, наприклад, скажімо так, беремо скарб банка. Є тут над Романом один корпус, там є головний корпус, там ще весь корпус. Це все є рівно зрішення, воно все відповідно івенти генерує, агрегує їх. І тут намальований варіант кластера, це застосовується в серйозних рішеннях, коли дана система не має права загинути, тому що компанія, яка себе сертифікована до цивільної людини, якщо вона пропустила 5 хвилин певних подій, це є серйозний інцидент, який має розбиратися на рівні вищого керівництва, значно власне. Отак виглядає веб-інтерфейс тої топної сорсної штуки. Що тут важливо зрозуміти? В кінцевому результаті вона намалює таку діаграму, де розмальовано є все. Значить, отут у вас є security, тут у вас є policy, тут у вас є конфігурація, тут є ID-шки, контроль доступу, ну, в общем, антивірус, шифрування, де ви фактично перед тим, як та система буде у вас працювати, ви повинні аранжувати свої ризики. Тобто оцінка ризиків, фактично, якщо ця подія сталася в тому сегменті, нічого страшного. Якщо ця сама подія сталася в тому сегменті, це є біда, то треба вбити на слово. Відповідно, система, коли агрегує ті дані, нормалізує, корелює, і потім на базі всіх тих критеріїв вона може вам в режимі реального часу видати інформацію, скільки у нас було подій, якого типу події, що відповідає, відповідає. Приїде до вас аудит, подивиться по діаграму, скаже, ви сертифіковані. Дякую, побачимо. Наступне. Все. Дякую. Питання. Ну, цікаво, якраз деталі про тестування Ubuntu. Яка саме версія була і які саме, де саме були? Ну, Ubuntu була та сама, 10.04, яка тут була DevTrack. Вона має ті самі репозиторії, трошки вони адаптовані. Відповідно, як ми тестували. Є режим фактичного хакінгу, тобто коли ми говоримо про те, що ми не маємо поганих цілей, ми хочемо виявити вразливі системи. У нас є два режими. Ми не знаємо ні логіна, ні пароля, ми беремо режим Blackhack. Скануємо систему, все, що ми з мережі зможемо про неї знати, оцінюємо на вразливість. Якщо ми беремо, йдемо далі, і нам компанія, яка нас наняла на аудит, каже, а от вам логін, залогінтеся, скажіть, що там є погано там, чи з реєстру на Windows, чи з правами на файли і папки, чи в тому ж такі Linux чи Unix, якщо там сервіси щось настроєно. Відповідно, результат показався для 56, ну, боюся помилитися, що вже після того, як все було апгет, апдейт, апгрейд і так далі, так далі. Висновок такий. Серед тих 60, 20 зайняли рівно проблеми з Apache. Не з ним самим, а з настройкою. Тобто проблеми веба на сьогодні є най-най-най
поражає. Завтра той самий цинкос, дві дірки було, і то одна була, що треба було груб запороти. І друга була теж якась смішна, в общем, з цим, з дебіалом так само. Але якщо ми тільки на цинкосі підняли Апач, зразу 20 дірок появилося. Тобто, якщо хтось хоче підняти легко рішення на вебі, хай відчувається, тому що ця проблема є серйозна. Скільки на сьогодні в організації, можливо, є статистика, серйозно ставляться до проблем, згаданих вашій доповіді? Тобто, або самі це роблять, або наймають спеціалістів? Ну, якщо я правильно зрозумів, ще раз скажу. Тобто, скільки організацій турбується про свою безпеку? Я сам спільний технік. Не буду говорити погано, але знаю, що, на жаль, серйозну увагу. Знаєте, треба, щоб комітет слухати. Може вони і слухати, але не дають тому відповідного підтримки. Підтримка в та черга буде потрібна в тому, що для того, щоб зробити такі рішення, треба власти певні кошти. Значить, безперечно, можу сказати, що антивірусний захист в політехніці зроблений класно, наприклад, говорить. Але якщо ми говоримо, наприклад, про рішення такого масштабу, вони тільки будуть запроваджуватися. Тобто, ясно, що така проблема існує, і ми її зараз вирішуємо, вона буде впроваджена. Але чому про політехніку? Давайте про все танка. Є тут такі рішення? Чи немає таких рішень? Напевно, немає. Нам не відомо. Нам не відомо, треба віддати. Якщо взяти інші установи, то ясно, що університет і Львівська політехніка – це відповідні до вузи. Тому що такі проблеми там теж існують. Якщо взяти державні установи, там взагалі, якщо говорити по-серйозному, проблеми. Якщо говорити про банки, в банках можу сказати, що рішення є, але дуже часто ті рішення є власне на базі платних продуктів. Тому що вони воліють перекласти свою відповідальність за купівлю даного продукту, сказати, от ви тепер банк. Дуже часто, коли купляєш, не дивишся довго, там написано, все, що зроблено тепер програмою, на вашу відповідальність. Тобто знову ж таки впирається в підхід, в систему. Ну і ті організації, які пройшли аудит 2701 або збираються його проходити, це знають, як кажуть, ні, по наслишки. Ну, можна назвати пару компаній. Софсерв хоча. Якщо вас ім'я тої компанії задовільнить, то значить вони дійсно поділяють. Подібна ситуація на інших компаніях, які Еліс, наприклад, які переймаються питаннями безпеки. Але на жаль, мені невідома доля інших підприємств. Дякую. Просто цікаво, чи не робили ви подібних звітів для FreeBSD-систем? Це і так, ще і друге. В Україні є одна сертифікована